Привіт! Раді вітати вас на каналі Horse & Penguin, де ми продовжуємо цикл відео про історію сучасного українського мистецтва. У минулому відео ми розглянули знакові роботи не менш знакових художників перших років ХХ століття, а сьогодні будемо рухатись далі. Поїхали! Почнемо із символічної картини «Пробудження», точніше навіть сказати сюжету «Пробудження», який відбився у кількох творах львівського художника Олекси Новаківського. Митець, що був родом із Вінницької області, навчався спочатку в Одесі, а потім у Краківській академії і зазнав там впливу іменитих польських митців Яна Матейка, Станіслава Веспянського, Яцика Мальчевського. Там же, у Польщі, він глибоко знайомиться з актуальними течіями в живописі – імпресіонізм, символізм, пізніше – експресіонізм. Усі ці тенденції Новаківський засвоює, але переінакшує на власний манер, розвиваючи власний почерк і стиль. Після навчання Новаківський переїздить до Львова на запрошення митрополита Андрія Шептицького, який зробив вагомий внесок у формування мистецького життя Львова. З часом і Новаківський стає однією з центральних фігур львівської творчої спільноти і відкриває свою художню школу, яка стала одним із найпомітніших мистецьких явищ в історії культури Галичини ХХ століття. «Пробудження» – програмна серія полотен Олекси Новаківського. Її центральною фігурою виступає жіноча постать – символ України, що прокидається після століть поневолення для боротьби за свою незалежність. Упродовж 1913-34 років художник створив декілька варіантів композиції. Тема «Пробудження» у його трактуванні має не лише суспільно-політичний, але і духовний вимір. Тому на деяких варіантах присутня сакральна символіка. Є і трохи пікантних пліток на фоні створення цієї серії. Коли Новаківський задумував цю серію, він був 29-річним випускником академії і винаймав у Кракові кімнату. За офіційною версією, митець спочатку задумав написати Україну в образі молодої дівчини, аж раптом звернув увагу на доньку хазяйки квартири. Проте цілком можливо, що все було навпаки, і спочатку йому сподобалась дівчина. Він хотів писати її оголеною, але мати було проти, адже доньці було всього 13 років. З часом художник завоював прихильність матері, і та дозволила намалювати дівчинку у сорочці. А коли їй виповнилося 16 років, Новаківський з нею одружився і врешті-решт втілив свій задум. Анна Марія ще багато разів буде моделлю для чоловіка, він малюватиме кохану дружину до самої смерті. Будете у Львові, або якщо ви вже у Львові, відвідайте художньо-меморіальний музей Олекси Новаківського. Він розташований у його майстерні за сумісництвом його школі у прекрасній будівлі на вулиці імені художника. 1911 рік представлений автопортретом художника, ідентичність якого складна. Це єврей з Вінниці, який навчався в Одесі, більшість часу працював на Росії, але встиг пожити у Парижі, і цей вплив відчутний у його роботах. Найвідомішим твором Натана Альтмана вважається портрет Анни Ахматової, ви його точно бачили. Окрім іншого, у портреті цікаві обрані автором кольори. Ахматова була українського походження, але не асоціювала себе з Україною, як, скоріше за все, і сам художник. Є думка, не наша, що Альтман загорнув поетесу у жовто-синє, щоб підкреслити українське і в ній, і в собі. Однак цю версію неможливо підтвердити. Для Натана Альтмана завжди був важливим театр. Він створював ескізи для декорацій, костюмів, гастролював разом з трупою. Після європейського туру з Державним єврейським театром Альтман залишається в Парижі на 7 років, але вирішує повернутися в СРСР. Він розділяв ідеї революції і був затребуваним митцем на батьківщині до від'їзду. Однак по поверненні його зустрів період сталінських чисток, кадрів і репресій. Модерністський стиль Альтмана не вписався в офіційну доктрину радянського мистецтва, і художник був змушений відійти від живопису. Він зосередився на книжковій графіці, дизайні поштових марок, малював комуністичні плакати. Однак до живопису художник повернеться уже після смерті Сталіна. Станом на сьогодні переважна більшість робіт Альтмана знаходиться на Росії, чи є його твори в Україні – невідомо. Наступний художник знаменує цілу віху в історії українського мистецтва. Представлена робота – одна із кількох, зображення яких ми можемо побачити. Майже всі твори Михайла Бойчука були знищені, а його самого цинічно вбито у період тих самих сталінських чисток.
Проте він встиг залишити по собі покоління наступників, цілий мистецький напрям свого імені. На його честь назвали Державну академію і вулиці в Києві, Львові та інших містах. Михайло Бойчук народився у багатодітній родині в невеликому селі Романівка Тернопільської області. Найвідомішим із братів і сестер зіркового Михайла став Тимофій, або як його називали Тимко Бойчук, який також став художником. Михайло ж проявив неабиякий талант ще в юному віці під час навчання в художній школі у Львові. Там його помітив той самий митрополит Андрій Шептицький, про котрого ми вже згадували вище. Він допоміг Бойчуку поїхати на навчання до Віденської академії, потім Бойчук продовжує освіту у Краківській та Мюнхенській академіях. Згодом на кілька років їде до Парижа. Вивчаючи досягнення світової культури, художник водночас заглибився у народне, примітивне, наївне мистецтво. Відтоді художника переслідуватиме ідея зробити мистецтво доступнішим для широких мас. Паралельно з цим його захоплює ідея колективного творіння на противагу західному індивідуалізму. Так Бойчук приходить до монументалізму і об'єднує навколо себе першу групу однодумців ще там, у Парижі. До неї ввійшли Микола Каспирович, Софія Бодуен де Куртене, Софія Нелепинська, майбутня дружина художника. Бойчук разом з послідовниками переповнений ідеєю відродження національного українського мистецтва, спираючись на мистецтво Візантії та Київської Русі. Саме там він вбачає корінь національної ідентичності та культурно-духовний стрижень нашої країни. Тож Бойчук повертається в Україну і з 1917 року живе в Києві. Йому близький дух колективізму, а його монументальний стиль затребуваний у нової влади. Втім, не варто забувати, що радянська Росія, так само як і сучасна Росія, це країна-терорист, і прихильності влади вистачає ненадовго. Михайла Бойчука заарештували у 1936 році, а у 1937 разом з його учнями Василем Седляром та Іваном Падалкою розстріляли. Пізніше цього ж року розстріляли і дружину художника Софію Нелепинську. Майже всі роботи Бойчука було знищено, фрески заштукатурено, як ідейно шкідливі. Фактично все, що до нас дійшло – ескізи, начерки до потенційних творів. Більше деталей про самого Михайла Бойчука та про явище бойчукізму буде у випуску про 30 роки. Там ми поговоримо про найбільш яскравих його послідовників, адже розквіт бойчукізму, як і трагічний фінал, відбулися саме у 30-х. А зараз повернемось у дореволюційні часи в Полтаву. Саме тут народився Всеволод Максимович, один із найзнаковіших представників сецесії в Україні. Він не дожив навіть до 20 років, але встиг залишити яскравий слід і своєю творчістю, і біографією. Всеволод Максимович належав до культової групи під інтригуючою назвою «Сад богів», яку організував інший художник Іван Мецеєдов. Він запрошував юнаків до родинного маєтку з розкішним садом на території займатися спортом, влаштовувати різні забави, роздягатися і позувати один одному для картин. Цей гурток асоціюють з декадансом, ймовірно, нема диму без вогню. Юний Максимович захопився богемним гедоністським життям, говорять про алкоголь та наркотики. Він встиг залишити після себе картини, ставши культовими, зіграв у кінофільмі, але невдала персональна виставка в Москві підкосила хитку рівновагу молодої крові, і Максимович наклав на себе руки на 20-му році життя. Тішить одне, більшість ключових робіт назавжди юного митця можна побачити в Києві, в Національному художньому музеї. Максимовича нерідко порівнюють з британським художником Обрі Бёрдслі. Вони працювали у схожій манері і обидва рано пішли з життя. У своїх роботах, як власне і у житті, Максимович надихався античністю, звеличував красу, обслуговував культ родючості. Наступний художник Михайло Жук також був небайдужим до модерну, однак і ідеї Бойчука про українське відродження були йому близькі. У представленій роботі, яка називається «Біле та чорне», художник поєднав риси, притаманні стилістиці сецесії, вигнуті лінії, природні форми та українську національну естетику та символіку. Однак це не все цікаве, що є розповісти про цей твір. В образі чорного ангела на ньому зображений Павло Тичина, а за жіночою постаттю стоїть драматична історія кохання. Михайло Жук був видатним педагогом. Зокрема, він був одним із батьків-засновників художньої академії разом з Мурашком, Бойчуком та іншими.
Та окрім цього, Михайло Жук був вчителем молодого Павла Тичини під час його навчання в Чернігівській духовній семінарії і знав історію нещасливої любові підопічного. Той вписався у своєрідний трикутник із сестрами Коновал. У поета була закохана Інна, а сам Тичина страждав від нерозділеної любові до Поліни. Вважається, що прототипом білого ангела стала саме вона – Поліна. Взагалі, зв'язок Михайла Жука з літературою мав невипадковий характер. Художник писав прозу і поезію, робив переклади, створював п'єси та твори для дітей. Але, як би ми сказали сьогодні, Михайло Жук перебував у тіньовому бані. З листів митця, які він писав наприкінці життя, знаємо, що з часу сталінських репресій його літературні твори не публікувались, а його художній доробок був також незатребуваним. Добре, що хоча б не розстріляли, як багато його колег. «1915 рік став без перебільшення переламним роком у світовій історії мистецтва. Саме цього року український художник Казимир Малевич створює картину-легенду «Чорний квадрат». І вже понад 100 років з того часу люди діляться на тих, хто вважає квадрат фігнею, і тих, хто захоплюється його геніальністю. Історію Малевича та «Чорного квадрату» неможливо розказати в двох словах. На це потрібен щонайменше повнометражний фільм, адже це абсолютно легендарна картина, що це цілий окремий феномен. Але розглянемо трошки більше. Якщо дуже коротко і спрощено, «Чорний квадрат» – це символ глухого кута, в яке зайшло академічне мистецтво. З появою та розвитком фотографії живопис, як намагання якомога більш точно відтворити реальність, перестав бути актуальним. І художники почали шукати для себе інші смисли. Імпресіоністи намагались вловити момент та передати миттєве відчуття. Експресіоністи виплескували на полотні бурхливі емоції. Але були і інші митці, які шукали філософського підґрунтя для своїх художніх пошуків. Одним із таких був і Казимир Малевич. Окрім безпосередньо художньої діяльності, він писав теоретичні праці, перебираючи усі можливі течії та беручи від них щось підходяще. Найближче до ідей Малевича виявився кубізм, який розбивав об'єкти на площини. Малевич же довів кубізм до його апогею – чорного квадрату. Митець вирішив, що живописцю в принципі не обов'язково прив'язуватись до реально існуючих об'єктів. Форма та колір – це ті базові засоби виразності, якими оперує художник. І щоб їх проявити, не потрібно змальовувати щось з натури. Так Малевич приходить до супрематизму – від латинського «supremus» – найвищий, власної течії, яка поклала початок безпредметному живопису. При цьому, крім філософських висновків митця, менш очевидним чинником впливу на появу супрематизму стала саме українська національна символіка. Оскільки росіяни привласнюють собі Малевича та видають його як за російського художника, вони не люблять про це говорити. Але Малевич дійсно називав себе українцем, і зародки супрематизму лежать у вишивці на сорочках та рушниках. Революційно нове мистецтво художник творив, повернувшись до коріння. Причому це не притягнута за вуха історія, Малевич писав українською, і в цих нотатках та листах він розкривав тісні духовні зв'язки з народними традиціями України. Чорний супрематичний квадрат став символом кінця старого мистецтва і одночасно початком нового. Для Малевича квадрат став нулем форми і кольору, початком і кінцем, пунктом призначення і точкою відліку. На виставці художник повісив квадрат у кут, на місце, де в хатах вішали ікони. І ця робота дійсно стала іконічною. Вона розділила мистецтво на до і після. А щодо самого Казимира Севериновича, то він мав польське коріння, але асоціював себе саме з Україною, адже він народився у Києві, майже до повноліття жив у різних українських містечках та селах, на Поділлі, Чернігівщині та Харківщині. До речі, у селі Пархомівка Харківської області, де Малевич жив у підлітковому віці, знаходиться чудовий художній музей, у якому зберігається і експонується оригінал супрематичної роботи Малевича. Вже у зрілому віці авангардного художника захоплять ідеї революції, і він нестиме їх в маси, виховуючи десятки, якщо не сотні художників-послідовників. Але довбнями з КДБ це не завадило затримати митця, допитувати його та погрожувати.
Малевич виявився більш удачливим, ніж, скажімо, Михайло Бойчук, йому вдалося врятуватись, переїхавши до Ленінграду. А ще до допитів він встиг вивезти архів і картини за кордон. Завдяки цьому спадщина художника збереглася. Усю вагомість внеску Малевича в історію світового мистецтва важко переоцінити і неможливо вмістити в коротке оглядове відео, тож нехай це буде початком вашої лав-сторі з цим видатним митцем. Наприклад, Радіо Свобода знімали невеликий фільм про нього, він є на Ютубі українською. Наступний герой також непересічна особистість у світі сучасного мистецтва. Це Василь Кандинський, якого також, як і Малевича, люблять та цінують в усьому світі, однак з Україною не асоціюють. Варто зазначити, що і сам Кандинський не був сповнений націоналістичних ідей, він вважав себе космополітом, громадянином світу, однак це не заважає нам знати прості, правдиві факти та пишатися ним, адже попри те, що він був народжений в Москві, з 5-річного віку Кандинський живе в Одесі, тут він навчається малювати, саме тут була перша виставка його картин, тож варто знати і розуміти, що він любив Одесу, він часто до неї повертався, він дружив та спілкувався з багатьма українськими художниками. Тобто, так чи інакше, він перебував в українському мистецькому середовищі та впливав на нього. Взагалі Кандинський робив кар'єру юриста, цікавився етнографією, але у 30-річному віці покинув усі свої минулі заняття та вступив до Мюнхенської академії мистецтв. Після навчання він одружується, 2 роки подорожує Європою та осідає у Баварії. Втім, ненадовго. Починається Перша світова війна, і Кандинський тікає до Москви. Втім, це також ненадовго. Там невдовзі відбудеться більшовицька революція, ідеї якої художник спочатку сприйматиме з ентузіазмом, але швидко розчарується. Комуністи замість обіцяної свободи відібрали у Кандинського всі його статки, які він отримав у спадок, а мистецтво оголосили небажаним. Але якраз у 1916 році Кандинський знайомиться зі своєю другою дружиною. Йому 50, їй 17. Студентка Ніна Андрієвська подзвонила йому на прохання своїх друзів. Після телефонної розмови з нею митець зрозумів, що закохався. Того ж дня була намальована акварель незнайомому голосу. Врешті у 1921-му Кандинський назавжди покидає Росію, тепер уже радянську. Він знову оселяється в Німеччині, стає співзасновником групи «Синій вершник», важливого феномену в європейському мистецтві, викладає в культовій школі Баухаус та розвиває свій напрям абстрактного живопису, у якому вважається піонером. Однак і тут Кандинському не судилося закріпитись. У 1933 році до влади в Німеччині приходить Гітлер. Художник проживає дежавю. Його мистецтво було буржуазним, тепер дегенеративне. Усі його картини вдруге вилучають із музеїв та галерей, а йому самому доводиться ще раз емігрувати. До кінця життя Кандинський житиме у Франції. Згідно чуток, митець прийшов до абстракції майже випадково. Побачив власну роботу перевернутою і не впізнав, однак вподобав поєднання форм та кольорів. Так і подумав, що неважливо, що саме зображено на картині, а важливі емоції та відчуття, які заклав у картину автор. Проте важливо пам'ятати ще одну деталь. У Кандинського була вроджена синестезія – своєрідна аномалія, котра поєднує у мозку сенсорні сигнали, і людина може бачити музику чи відчувати кольори на запах. Цю свою особливість Кандинський використав наповну. Розробив цілу систему, у якій певним формам були притаманні ті чи інші кольори і, відповідно, якості. Типу тверде, м'яке, гостре, а також кожний колір відповідав за певний звук. Таким чином, картини Кандинського – це ціла наука, симфонія, яку можна розкласти на частини. Але можна насолоджуватись нею і без зайвих рухів, просто такою, як вона є – бурхливою, кольоровою, живою. 1917 рік представлений ще одним українським художником з так званої «золотої полиці» нашого мистецтва. Значущість його важко переоцінити. Це величний Георгій Нарбут, який змінив ставлення до українського мистецтва. Він народився у селі Нарбутівка, це на Сумщині. Вчився малювати спочатку самотужки, з 20-річного віку у Петербурзі, потім у Мюнхені.
З Європи художник повернеться до Петербургу і житиме там до 1917 року, але щоліта він приїздитиме на батьківщину, до Глухова. Нарбот – нащадок стародавнього, шляхетного, колись заможного литовського роду, і художник досліджував свій родовід, а також геральдику та українську давню графіку саме у Глухові. Ці його пошуки стануть основою художнього методу та підходу митця, який, спираючись на українську історію, розробить знакові зразки національного коду. Саме у 1917 році, коли Нарбот переїздить у Київ, він створює українську абетку. Художник встиг оформити лише 17 аркушів. На решту літер у нього, на жаль, не вистачило часу. Георгій Нарбот помер у 34-річному віці від висипного тифу. Абетка залишається досі актуальною, її надбаннями ми користуємось до сьогодні. Навіть зараз, якщо я попрошу вас уявити український шрифт, скоріш за все, ви уявите собі шрифт, який розробив саме Георгій Нарбот. Наприклад, як на цих зразках. Нарбот розробив шрифт, заснований на українських рукописах та стародруках, виконаний у найкращих західних традиціях, якщо так можна сказати. Він зумів викристалізувати таку національну стильну естетику, наповнену українським символізмом, але при цьому без заїжджених кліше. У абетці поєднані різні стилі – це і українське бароко, і класицизм, і сецесія. Однак еклектики ми не бачимо. Нарбот був справжнім майстром графіки. Він розробив поштові марки, гроші, і, по ідеї, саме його герб мав би бути нашим державним. Нарбот досконало знав закони геральдики, адже вивчав її багато років. Саме тому він розкритикував ескіз герба Василя Кричевського. Але про це вже буде у наступному 1918 році. Саме цього року в Україні відбувались гостросюжетні трансформації на фоні бажання бути самостійною незалежною державою. Влада переходила із рук в руки, однак цікаво, що щодо тризубу як головного національного символу суперечок по суті не було. Але про все по порядку. Після революції 1917 року була утворена Українська Народна Республіка, яку очолював Михайло Грушевський. Він прагнув відновлення національної ідентичності в усіх сферах і, зокрема, замовив уже визнаному художнику та архітектору Василю Кричевському розробити проекти грошей, поштових марок, малого та великого гербів України. Втім, у лютому 1918 року більшовики почали обстрілювати Київ, і одним із перших постраждав будинок, у якому мешкав Василь Кричевський. Сам художник разом з родиною врятувався, але весь його творчий доробок був знищений у пожежі. Там назавжди залишились і більшість проєктів, марок та грошей. Ескізи гербів Кричевський представив незабаром. Вже у березні тризуб офіційно стає державним символом. Василь Кричевський взяв за основу тризуб великого князя Володимира та вдосконалив його форми та пропорції. Саме в такому вигляді існує наш герб і сьогодні. Кричевський втілив і побажання Грушевського щодо оливкової гілки навколо тризубу. Той вважав за потрібне закарбувати миролюбність українців на державній символіці. Кричевський же стилізував гілля так, що в оливі можна впізнати і калину, тобто зробив цей символ більш універсальним. Якщо проєкт малого герба загалом влаштовував усіх, то ескіз герба великого був розкритикований. Та й взагалі символіку затвердили у березні, а вже у квітні стався державний переворот. На чолі держави став гетьман Скоропадський, який доручив розробки символіку Георгію Нарботу. Нарбот дійсно знався на геральдиці, тож проєкт великого герба Кричевського він відкинув повністю, а от малий герб здався йому цілком пристойним, і свій проєкт великого герба Нарбот розробив на основі тризубу у виконанні Кричевського. Детальніше про історію герба ви можете дізнатись з книги видавництва «Родовід», яку виклали у вільний доступ, а також із відео Національного художнього музею, посилання ми додамо внизу. А ми ж повернемось до Василя Кричевського, який залишився в історії не лише як творець герба, але і як зачинатель стилю український модерн в архітектурі. Як ми вже переконались на прикладі створення герба, Василь Кричевський намагався українізувати сучасні тенденції, звідки б вони не походили, тобто надати їм певних національних рис, адже він гарно знався на українській етнографії, історії та традиціях.
Таким чином з'явився, наприклад, будинок Полтавського губернського земства, тепер там краєзнавчий музей імені Кричевського. Якщо вам досі не доводилось там побувати, заплануйте. Це абсолютно унікальна будівля з неймовірним інтер'єром, в якому Уес Андерсон міг би знімати своє кіно. Під час війни Василь Кричевський покидає Київ і спочатку затримується у Львові, потім ненадовго в Німеччині, а згодом переїздить до дочки у далеку Венесуелу, де через 4 роки помирає. Його тіло перепоховають у США, штаті Нью-Джерсі, на українському цвинтарі. Хоч до нас дійшла відносно невелика за кількістю спадщина Василя Кричевського, за своєю цінністю вона абсолютно не перевершена. У тому ж 1918 році була створена знакова організація «Культурліга», яку ми проілюструємо картиною 1919 року Абрама Маневича. «Культурліга» – це єврейська, світська, благодійна і культурно-просвітницька організація, яка діяла у 1918-1924 роках. Це була ідея Центральної Ради на чолі з Грушевським в рамках проєкту «Відродження націй», який, зокрема, надавав і культурну автономію національним меншинам. Тоді «Культурліга» об'єднала багато видатних митців – літераторів, музикантів, театралів, освітян і, звичайно ж, художників. Одним із них став Абрам Маневич, видний художник свого часу. Він був одним із перших професорів Української академії мистецтв разом з Бойчуком, Мурашком, Нарбутом, Жуком, братами Кричевськими. До цього він встиг пройти різні випробування як вихідець із бідної єврейської родини, але завдяки таланту та працьовитості зміг завоювати прихильність публіки та критиків. Гроші з перших продажів картин він витратив на мандрівки Європою, що також мало свої результати. Його паризька виставка мала шалений успіх. Малевич вирішив повернутися до Києва, однак згодом тут почалися політичні потрясіння, постало, зокрема, і єврейське питання, тож художник вирішив перебратись за кордон. Врешті-решт, у 1922 році Абрам Маневич разом з родиною опиняється у Нью-Йорку. Там він продовжує активну та успішну діяльність, заводить дружбу з Альбертом Ейнштейном, але про Україну не забуває. Адже попри те, що Абрам Маневич народився і першу третину життя жив у Білорусі, другу – Україну, а третю – в Америці, він заповів передати свої роботи Національному художньому музею України. На сьогодні у нас все. Чекаємо наступного відео, в якому ми перенесемось у 20-ті роки. Там також буде непересічна компанія чудових митців. Тож, на все добре. Лайк, комент, шер. Слава Україні!